Вітаю вас в ефірі «ЮА Буковина». Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. На Буковині викрили нелегальний експорт деревини на 2,5 мільйона гривень. Місцевий підприємець нелегально купував у Держлісгоспів Буковини та Закарпаття цінні породи деревини. Потім відправляв лісопродукцію до країн ЄС. Про це повідомляють у прес-службі УСБУ у Чернівецькій області. Аби легалізувати походження товару, використовував фіктивні документи. На одному з митних постів правоохоронці заблокували вивезення лісопродукції на суму понад мільйон гривень. Також у підприємця знайшли приблизно 200 кубів кругляка дуба на суму майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Асистенти вчителів, які працюють в інклюзивних класах, зокрема у початкових, вперше цього року підвищуватимуть кваліфікацію за новою програмою. Її розробили у Міністерстві освіти і науки. Ми дізнавалися, як працюють асистенти в чернівецьких школах. Аліна Мостова другий рік працює асистенткою вчителя 24-й школі. Вона допомагає дітям з особливими освітніми потребами адаптовуватися у навчанні. Зараз Аліна працює із Сергійком. Каже, має педагогічну освіту, курси підвищення кваліфікації ще не проходила. Я потрібні моменти йому пояснюю, підбираю, можливо, спрощені варіанти завдань, додаткові картки за потреби, роз'яснюю те, що дитина не зрозуміла. Він працює за своєю програмою, але я перебуваю з ним на всіх уроках. Сергій розповідає, найбільше йому подобається перебувати у сенсорній кімнаті. А які предмети найбільше любиш? На сенсорну кімнату класну, прятки класно устроїть. А що ви робите в сенсорній кімнаті? Сенсорну кімнату у 24-й школі відкрили минулого року. Тут працює психолог та дефектолог. Ми з вами знаходимося в сенсорній кімнаті, яка спрямована на розвиток дитини, на те, щоб вона могла емоційно розвантажитися, або навпаки, якщо дитина занадто спокійна і нервна, для того, щоб вона активізувала свої процеси. Наприклад, у нас ось круглий стіл є, на ньому знаходиться м'який модуль восьминіг, на ньому одночасно можуть працювати до 8 дітей, де вони будуть виконувати різні завдання на розвиток дрібної моторики, на розвиток уваги. Одночасно з цим вони спілкуються між собою, вони соціалізуються. Діана Каленчук 2 місяці працює асистентом вчителя у першому класі в 22-й школі. Каже, допомагає дітям з особливими освітніми потребами в навчанні, проводить з ними час протягом перерви. З моїм хлопчиком мені дуже повезло, тому що він намагається все робити сам завдяки тому, що йому допомагають батьки. На початку я сиділа біля нього завжди, а тепер я віддаляюся, допомагаю всьому класу, тому що дітки також потребують допомоги. Ось так як він вже сам намагається все виконувати, я тільки за потреби, якщо в нього таки щось не виходить конкретно. Вчителька Людмила Лютик каже, із асистентом навчати дітей легше. Так, учні краще засвоюють матеріали. Асистент вчителя допомагає в усьому, і в підготовці до уроку, і під час уроку, допомагає згуртувати дітей в групи, чи індивідуально допомагає. Жодні курси не дадуть таких фахових знань, як саме практика, відчути це на практиці, і сам набираєшся зі свого досвіду навчаєшся і придумуєш, що ще потрібно навчити дитину, що ще використати. Курси з підвищення кваліфікації асистенти проходитимуть в Чернівцях в Інституті післядипломної педагогічної освіти. Звісно, що це є обов'язковим для кожного асистента, але, зокрема, тих, які сьогодні працюють у початковій школі. У нас налічується всього 489 асистентів. В цілому це є нормальне повне забезпечення, 92%. Вони забезпечують безпосередньо і надають послуги 651 дитині в Чернівецькій області. Курси розпочнуться в листопаді цього року. Під час навчання асистенти користуватимуться програмою, яка розроблена в межах концепції «Нова українська школа». Раніше асистенти вчителів підвищували кваліфікацію за локальними навчальними програмами. Христина Тимофійчук, Ілона Захарук, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 19-й годині на ЮА Буковина. Дочекайтесь.